Коаліція «Європейська Україна» у Верховній Раді наказала довго жити. У четвер про свій вихід із парламентської більшості тепер уже офіційно оголосила фракція «Об'єднання «Самопоміч». Останнє рішення, коли був збережений в дуже підступний, такий підлий спосіб уряд, за відставку якого виступаємо не тільки ми, виступає більшість громадян України, абсолютна більшість громадян України. Уряд, де перемогла корупція, був збережений нечесно, з фарисейством. Продовжують залишати коаліцію і позафракційні депутати. Черговими ластівками, що відлетіли, стали Дмитро Добродомов, Олег Мусій та Богдан Матківський. Була абсолютна змова нових політичних еліт, постмайданівських, з олігархами щодо залишення цього абсолютно скорумпованого уряду, далі працювати. І я думаю, що це приведе до дуже глибинної кризи, вже не лише політичної, а кризи в державі. Щоправда, на українському політичному обрії вже майорять обриси нової коаліції. Про амбіції на отримання золотої акції вже недвозначно натякнула радикальна партія. Ми готові брати участь у формуванні нової коаліції, у новій програмі дій, у формуванні нового уряду, який здатен вивести країну з прірви. Приблизно така ж риторика і у представників «Батьківщини», яка оголосила про вихід із коаліції ще напередодні. Втім, зі слів Юлії Тимошенко, на посаду прем'єра вона не претендує. Я особисто заявляю, що я не претендую на посаду прем'єр-міністра. Наша команда не претендує на посади жодного міністра. І ми заявляємо, що ми будемо голосувати лише за уряд, який створений без політичних квот, без політичних впливів. Тим часом у Народному фронті, як і раніше, наполягають на необхідності збереження чинної більшості. Не виключають такий варіант і у пропрезидентській фракції. Мовляв, на папері коаліція все ще існує і тепер усе в руках Арсенія Яценюка. Щоправда, часу у прем'єра обмаль. У нас попереду три непленарних тижні. Яценюк зараз має прийняти одне з двох рішень. Або запропонувати парламенту новий формат уряду та конкретний помісячний план реформ. І другий варіант, він усвідомлює, що в нього немає команди, яка підтримується більшістю парламенту. Він розуміє, що він не може проводити закони, без яких жодні реформи не підуть. І складає себе повноваження. А ось ймовірне переголосування постанови про недовіру чинному Кабінету міністрів через вади в роботі системи Рада керівництво парламенту виключає. І не голосування або карточка не спрацювала, не є підставою для проведення переголосування. Голосування відбулося і не планується жодного переголосування з цього приводу. Варто зазначити, що крім політичних дебатів у будівлі під куполом у четвер ухвалювалися і надважливі законодавчі ініціативи. Зокрема, Верховна Рада врешті остаточно схвалила пакет законів, необхідних для лібералізації візового режиму з Євросоюзом. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк впевнений, що вихід «Самопомочі» з коаліції є провокацією та бажанням провести дострокові парламентські вибори. Також голова уряду висловив свою підтримку щодо заяви радикальної партії про готовність переговорів з приводу її повернення до коаліції. Прем'єр повідомив, що проведе консультації з фракціями «Народний фронт», «Блок Петра Порошенка» і радикальної партії щодо переформатування коаліції. Якщо ми щось неправильно робимо, я це визнаю. Скажіть, як зробити краще? Я не чув ні однієї пропозиції під час розгляду питання про відставку уряду, яка не відбулась. Ймовірні трансформації в коаліції та уряді не принесуть суттєвих змін. Такої думки вітчизняні політологи. Вони переконані, якщо політики і домовляться, говорити про єдність між ними все одно не доводиться. Та коаліція, яка була заявлена, формалізована, вона ніколи не існувала. Два голосування за два державні бюджети, голосування за конституційні реформи, за закони МВФ, за безвізові закони. Кожен раз це ставало лінією розподілу, розбивання, я би сказав би, коаліцію на два ключові табори. Великі партії коаліції, блок Петра Порошенка і Народний фронт, та малі партії коаліції. Всі ці політичні сили, які зараз увійдуть в коаліцію, а потім створять уряд, навряд чи візьмуть колективну відповідальність на себе за діяльність цього уряду. Знову почнуться певні протистояння між фракціями, які нібито ідеологічно близькі. Так само вони будуть не говорити лише про нинішній політичний момент, а будуть думати про майбутні вибори.
Є ще один фактор, який не дозволить владі відійти від вже існуючого курсу. Йдеться про домовленості з міжнародними партнерами. Економічна і соціальна політика точно не зміниться, оскільки вона прописана в умовах Міжнародного валютного фонду. А навіть якщо б мені сказали, а можна якось інакше, я б сказав, не можна теж. Тому що нам треба гроші Міжнародного валютного фонду і всі решта грошей, які ми можемо отримати, інакше ми будемо просто колапс. Політологи кажуть, позачергові вибори до Верховної Ради не за горами, а трансформація коаліції дозволить парламентським партіям виграти трохи часу, аби підготуватись. Адже ці політсили ризикують набрати менше голосів, ніж 2014-го. До осені політичні сили, які входять і в коаліцію, і не входять в коаліцію, матимуть можливість трошки перепозиціонуватися, тому що вони зараз виходили з одними сенсами, з одними посилами до громадян. Зараз треба щось змінювати. Тож експерти прогнозують, найімовірніша ситуація з достроковими парламентськими виборами проясниться восени цього року. Президент України Петро Порошенко нагородив 16 активістів, які отримали поранення під час Революції Гідності. Глава держави подякував кожному за мужність та патріотизм. Загалом до річниці революції державні відзнаки отримали 90 активістів Євромайдану. Президент зауважив, що для притягнення до відповідальності винних у злочинах проти майданівців необхідні зміни до законодавства щодо заочного правосуддя. Зокрема, йдеться про справу Віктора Януковича. Також президент наголосив, українці заплатили високу ціну за європейський вибір, тож криза у владі не повинна зупинити євроінтеграцію. Парламентсько-урядова криза аж ніяк не може бути причиною для того, щоб зупинити шлях народу українського до Європейського Союзу, щоб зупинити процес, за який заплачено таку ціну, в який не складено стільки зусиль, щоб українці просто отримували черговий ступінь свободи, вільно подорожувати. Подорожувати світом, щоб український паспорт біометричний, новий, шанували. І ці закони є не для Європейського Союзу, ці закони є для того, щоб встановити європейські правила боротьби з корупцією всередині країни. Мобільні діти – так вітчизняні освітяни називають нинішнє підростаюче покоління. Відтак радять школам відмовитися від застарілої класно-урочної системи навчання, а замінити її більш сучасною і гнучкою. Одна дитина, яка математично обдарована, вона хоч за віком мала бути в другому класі, якщо вона вчить і знає добре математику, може вона вчити математику з четвертокласниками. Якщо вона щось не знає, може вона буде вчитись з першим класом. І якщо така буде мобільна система організації навчання, плюс мотивований вчитель, ми будемо мати нову країну. Відповідні методи удосконалення української системи освіти обговорили науковці та освітяни під час конференції, що відбулася на базі Українського гуманітарного ліцею. Його директор каже, європейський досвід експерти враховують, але розробляють власні механізми – вітчизняні. Ми маємо мати свою українську модель освіти. І для європейців ми будемо цікаві тільки своєю національною ідентичністю. Те, що добре німцю і французу, українцю не завжди. І ми би хотіли, щоб наша освіта і мала національний характер. Бо виховання громадянина України – це під номером один. А ще пані Ганна переконана, декомунізація в Україні має торкнутися і освітньої галузі. Адже за радянськими принципами людина – гвинтик системи, а сьогодні вона – центр. Відтак школа має постати не територією суто навчання, а місцем освіти і самопізнання. Для цього психологи радять запровадити окрему дисципліну. Хай буде це навчальний предмет, хай буде це освітній предмет, але це простір, час і можливість дитини вивчити себе, зрозуміти себе, розвинути себе. Освітній заклад – заклад, в якому відбувається освітня соціалізація людини, яка стає особистістю. Не отримувати від викладача готові знання, а досліджувати їх самостійно. Ще одна рекомендація для осучаснення школи. У такий спосіб дитина привласнить інформацію. Тому, приміром, у гуманітарному ліцеї щотижня влаштовують творчі проекти. Таке собі навчання у грі, кажуть ліцеїсти. Коли ми досліджували власне історію виникнення генетики, і ми з нашою групою вирішили зробити дуже цікавий захист цього формату суду над генетикою. Ми дійшли до висновку, що людство само вирішує долю генетики, і ми не змогли винести вирок, відклавши його надалі.
Такі освітні засади складають нову в Україні галузь – акмеологію, що грецькою означає «вершина». Відповідну систему першим запровадив у Кембриджський університет, отримав світове визнання. Тож вітчизняні педагоги сподіваються, що завдяки вже перевіреному курсу українські навчальні заклади теж дістануться освітньої вершини. Памяти жертв.